У зв'язку з тим, що виноградний кущ щорічно здатний утворювати значно більше вічок, пагонів та грон, ніж може забезпечувати себе поживними речовинами, його щорічно потрібно утримувати в оптимальній формі. Якщо плодоносящий кущ залишити без обрізки, то на слідуючий рік він буде перенавантажений. Минулого разу ми знайомили вас з обрізкою 1, 2 і 3 річних кущів винограду. Настала черга 4-річного. А цій рослині 4 роки. Ми також показували на прикладі цього куща. Це боготянівський сорт, також крупноплідний, дуже смачний. І він вирощений в мене от іменно по всіх правилах. Звичайно, не завжди виходить виростити так, там, 4 рукава на плодоношення, на заміщення. Бувають відхилення. Цього не потрібно боятися. Завжди можна знайти якийсь вихід. Просто я хочу так розказати, щоб було доступно і зрозуміло, що якщо оці правильно 3-4 роки ми виростемо, то надальше ніяких проблем. І цей кущ обрізається буквально за 10 хвилин. І ще хочу ще раз повторити, що виноград обрізається 80% ми обрізаємо, єдине, що по правилах. Ось всім, кому я цю фразу говорю, що 80% оцієї лози ми зараз обріжемо. І це на слідуючий рік він знову виросте, тільки цих лоз, і знову дасть урожай такий, який був і цього року, а може ще й кращий. І так пробуємо обрізати. Значить, беремо, який нам попав рукав, і ми дивимось. Оце лоза, яка була коротко обрізана минулої осені. Цей рік ми виростили дві. Нижня – на заміщення, верхня – на плодоношення. Значить, заміщення ми обрізаємо коротко, на плодоношення ми обрізаємо 8 почечок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Обрізаємо над почкою декілька сантиметрів. А та, яка була минулий рік на плодоношення, ми що з нею робимо? Обрізаємо зовсім. Всі 8 лоз, які нам дали, кожна по гроні, деяка і 2 гроні, ми їх всі зараз обріжемо. Так. Нижня – на заміщення, верхня – на плодоношення. От ми зробили плодову стрілку, яка на слідуючий рік буде давати плоди. Нижня, на заміщення ми тут виростимо 2 лози, на яких бажано не залишати плодів, а тут цю верхню лозу ми ложимо горизонтально неї, тільки треба зараз, я не буду сильно, горизонтально, і на її, на кожній виросте лоза однорічна, яка дасть нам плоди. От вона, я показую цю плодову стрілку, яка минулий рік відплодоносила, та що горизонтальна. Ми їй сказали спасибі і обрізаємо. І от оце, там 6-8, скільки у нас було, ми їх усі маємо забрати. Так, тепер другий рукав. Ми їх разом потім вимимо і подивимося. Значить, знову повторюю ще один раз. Нижня на заміщення, верхня на плодоношення. Знову ж стрілка, яка відплодоносила, ми неї обрізаємо повністю верхню, яка була горизонтально. Оце все, що в нас залишилося. Оцих, як ми кажемо, 20%. А цю ми бачите, в нас вона легко в мене прив'язана такими
вірьовочками. От я бачите, як їх легко знімаю. Ой. Все. Оце ми два рукава обрізали. Оце плодова стрілка. На слідуючий рік вона оце ложиться горизонтально. А вже заміщення, як вже там вертикально, як вже їй зручно. Я на це не звертаю уваги. І ми їх приколюємо і вкриваємо на зиму. Ми повторюємо цю процедуру. Он на нижня на плодоношення, на заміщення і так далі. І ще хочеться сказати, якщо гарний сорт і нам хочеться нарізати черенки, ми повинні подивитися, якщо лоза дозрівша, без всяких пошкоджень, ми нарізаємо черенки. Я нагадаю коротенько, як це робиться. В першу чергу обов'язково, якщо тим більше, якщо вдруг сонце, сьогодні пасмурна погода, це не так страшно, може декілька годин лоза просто бути на вулиці. Якщо ж сонце, ми зразу ж неї бажано заховати, щоб не обвітрювалися. І черенки ми під узлом 2 см, 3 почечки і вверх обрізаємо. І так знову, так, у нас он узел, те ми викидаємо під узлом і 3 почечки. І це наші вже черенки, чубуки, як ми їх називаємо ще. Ми їх також ложимо на зберігання у підвал. Я раніше засипала піском, але минулий рік я попробувала просто у мішок такий, як кажуть, з-під сахару. І положила у підвал, і дуже гарно зберігся виноград. І далі ми вже показували, як вже аж в лютому місяці знову вирощуємо виноград. А зараз ми продовжимо, що далі робити з цим виноградом. До того, як ми маємо його укрити, ще бажано все-таки обробити його. Якщо, наприклад, у мене, я бачу, таких немає проблем ніяких, я все-таки для профілактики, щоб він краще перезимував під укриванням, я його обробляю залізним купоросом. Якщо ж у кого вдруг дуже хворів, чи там шкідники якісь були, тоді треба обробити фунгіцидом, тексицидами. Хто вже як не це бажано, все-таки дійсно осінню положити на зберігання його, такі, щоб вже, ну правильно, щоб з надією, що він дійсно перезимує. Тетяна Григорівна, і обов'язково після того, як ми обрізали виноград, його потрібно вкрити на зиму. Звичайно, це обов'язково, так як в мене виноград іменно укривний. Ми вже обрізали, на всякий випадок обробили залізним купоросом, і тепер укриваємо, є декілька видів укривання. Значить, мені саме більше підійшло це хвоєю. Ми привозимо з лісу, я посипаю попелом кущ обов'язково ще, і далі ми укриваємо. Коли ми хвоєю укрили, обов'язково треба, щоб воно дощом не намокло. Це значить, треба або якоюсь клейоночкою вкрити, а мені також саме більше подобається це лінолеум. Він старий, звичайний, ми беремо лінолеум, який, не, і, можна сказати, тепло тримає і вітром не розкривається.
це набагато зручніше. І якщо немає такої можливості в кого вкрити сухим, можна землею. Якщо ж легка земля, пісок, торф, там без проблем вкладається в канавки і засипається цим піском. Якщо ж чорнозем, глиниста земля, і ми укрили цією землею, тоді дуже бажано хоча б все-таки якоюсь такою клійонкою, там ще чимось, щоб воно не промокло через те, що може зіпріти, настільки йому там не буде повітря доходити. Ну, я так вважаю, що це буде так краще. А якщо немає, наприклад, фої, можна, звичайно, замінити опілками торфу. Я думаю, що наші садівники-городники обов'язково скористаються порадами, яким ви сьогодні нам надали, Тетяна Григорівна. Дякую вам. Я хочу побажати, що не бійтеся садити виноград і його вирощувати. Це дуже просто. Просто треба любити цю рослину.